Софія, привіт! Дуже рада тебе бачити. Дуже дякую, що ти так швидко відгукнулася на мою ідею щодо цього відео. Насправді, ця ідея мені прийшла сьогодні тільки в голову, і я тобі дуже вдячна, що ти вирішила погодитися. І таким чином ми проводимо з тобою цю бесіду. Я навіть не можу назвати це інтерв'ю, бо це я не інтерв'юєрка, ти, звісно, зірка, але я думаю, що це в нас буде у вигляді бесіди. Ми з тобою зустрічаємося напередодні дуже сумної, страшної дати для нашої країни. Це 4-ї річниці повномасштабного вторгнення в Україну, Росії в Україну. Нагадаємо нашим слухачам, що війна триває з 2014 року, коли Росія анексувала український Крим, а потім захопила адміністративні будівлі в Донецькій та Луганській області, проголосила псевдореспубліки ЛНР і ДНР, а потім в 2022 році повномасштабно вторглася в Україну. Розкажи, будь ласка, як ти про свій перший день повномасштабного вторгнення? Перш за все, дякую вам, Джулія, за те, що запросили мене. Мені дійсно сподобалася ця ідея, коли ви мені написали зранку, і тому я дуже рада вас бачити і з вами розмовляти. І так, відповідаючи на ваше питання, я пам'ятаю перший день повномасштабного вторгнення дуже чітко, тому що я мала прокидатися, і в мене мала бути контрольна робота з математики зранку. Але я прокинулася ще до мого будильника, який мав бути о 7 ранку. Я прокинулася біля 5-6 години через те, що мої батьки чогось не спали і ходили по всій хаті дуже гучно. І тому я вийшла, щоб спитатися в них, що сталося. І моя мама сказала, війна почалася. І я почула вибухи вдалині десь. І ми планували, у нас було пару варіантів плану, що робити, якщо повномасштабне вторгнення відбудеться, і ми вирішили притримуватися одного з цих планів. На жаль, на той час ще й вибуло зв'язок, і було дуже тяжко слідкувати за новинами, бо не було зрозуміло, де саме атакують, де вже якби зайшли росіяни в місто, скільки у нас часу є для того, щоб переміститися в якесь інше місто. І тому в саме перший день з самого ранку ми вирішили їхати до західної частини України, і практично весь день був в дорозі у машині, і ми просто слухали радіо і тримали руку на пульсі і слухали кожну подію, що відбувалася. Що сталося потім? Ти залишалася на Західній Україні? Після 4-го дня повномасштабного вторгнення ми виїхали в Польщу через кордон з Угорщиною і залишилися в Кракові на місяць чи два. І я там ходила в школу краківську. І після цього ми виїхали до Іспанії і також там прожили ще місяць чи два. Мгм. Коли ти була в Польщі, ти сказала, що ти ходила в школу. Це був якийсь адаптаційний мовний клас, чи ти ходила в звичайний клас з поляками? Я ходила в звичайний клас з поляками, але в моїй школі було, здається, ще десь двоє чи троє українців. І для нас спеціально проводили позашкільні заняття з однією з вчительок, яка була полячкою, і вона нам викладала польську мову для того, щоб ми могли розуміти предмети. Але всі інші уроки ти слухала польською мовою. Та, всі абсолютно, ну і оці навіть позашкільні уроки, вони все було польською. Тобто я правильно розумію, що ти говориш польською, що ти її розуміла, принаймні тоді. Я на той час розуміла і говорила краще, ніж я говорю зараз. Я досі дуже гарно розумію польську, але не так вже добре нею володію. Угу. А подобалась тобі та школа? А ні, я ненавиділа ту школу. Чому? Тому що я насправді не хотіла йти в школу в Польщі, тому що я водночас також навчалася в моїй українській школі і дистанційно закінчувала 10 клас, здавала всі самостійні, всі контрольні, і просила маму, щоб вона мене не відводила в краківську школу, але вона відвела. То не цікаво було тобі в тій школі.
Навіть якщо було цікаво, мені просто було не до того. Було дуже тяжко адаптуватися в абсолютно іншому чужому місті, де тебе ніхто з однокласників або людей навколо тебе не розуміє. Мгм. Дуже сумно це чути. Скажи, будь ласка, ти потім сказала, що виїхали ви в Іспанію. А як ти потрапила в Бостон? Ну, зараз ти в Бостоні, правильно? Зараз я навчаюся в коледжі Берклі. Я на третьому курсі, і я потрапила сюди, тому що я подалася, і я пройшла прослуховування, і мене взяли. І все це відбулося, коли я сюди приїхала на літню програму. Бо американські університети і коледжі вони люблять пропонувати студентам в старшій школі такі літні програми, де ти на пару тижнів, наче живеш як справжній студент цього коледжу і ходиш на уроки, які аля схожі на ті, які ти брав би, якщо поступиш сюди. І тому я приїхала сюди в Бостон, в Берклі, влітку 2022 року на одну з таких літніх програм і пройшла прослуховування, подала свої документи, і, на щастя, мене взяли і навіть дали мені scholarship. Це така собі фінансова допомога в США. Угу. Тобто ти навчаєшся, ти там на стипендії. А Так, то на у стипендії. деяких, я знаю, людей виникають думки, що в тебе дуже заможні батьки, і тому ти вчишся в одному з топових коледжів світу, коледжі музики Берклі. Ні, насправді, якби не ця стипендія і не ця фінансова допомога від коледжу, я б ніколи не змогла б сюди поступити і почати навчання. Я насправді до останнього моменту вагалася, чи в мене буде достатньо грошей для того, щоб приїхати і жити в Америці, бо є ще додаткові витрати, окрім самого навчання. Але, на щастя, мені дали найбільшу стипендію, яку тільки можна, і завдяки цьому я тут. Угу. Скажи, будь ласка, я знаю з перших вуст, що ти також розглядала не тільки коледж Берклі, а мені здається, ти ще розглядала коледж музики в Лос-Анджелесі. Чи це так, чи ні? Ні, я не розглядала абсолютно ніякий коледж, тому що після того, як я побачила, що мене прийняли в Берклі ще й на найвищій стипендії, я розслабилася, що я нікому не рекомендую, тому що найкраще мені треба було б подаватися і в інші коледжі, і в університети, чисто для того, що раптом щось трапиться, треба мати запасні варіанти, або якби я хотіла в якийсь інший вуз поступити, то загалом треба було просто подаватися. Але я розслабилася і більше нікуди не подавалася. Але я була на літній програмі в одному коледжі в Лос-Анджелесі, але мені Бостон і Берклі сподобалися більше. Угу. Казала, що ти там зараз на третьому курсі. Скажи, будь ласка, а що ти вчиш там? І ким ти будеш? Я вчуся на факультеті, який називається е, Electronic Production and Sound Design, тобто електронний продюсинг і взагалі я Продакшн, так? продакшн. Угу. І тому після закінчення цього вуза я в ідеалі планую бути продюсером і писати, продюсувати треки як і для себе, так і для інших артистів. Зрозуміло. Я впевнена, що у наших глядачів дуже багато питань щодо твого майбутнього, але я думаю, що сьогодні ми не будемо торкатися цього питання, оскільки, як я сказала, ця зустріч відбувається досить спонтанно, ми до неї зовсім не готувалися. А скажи мені, будь ласка, оскільки ти зараз в Бостоні, я знаю, що там перебуває дуже багато українців у зв'язку з тим, що була відкрита програма в Америці United for Ukraine. Як зараз українцям в Бостоні? Ам, з того, що я знаю, то Америка насправді доволі багато допомагала українцям-біженцям. По цій програмі вони видавали різні пільги і різну допомогу. Але з того, що я чула, це те, що останнім часом українцям трошки тяжче через нові правила цієї програми і навіть можливе її скасування в найближчому майбутньому. Тому зараз ситуація не дуже стабільна, і тому ніхто не впевнений, чи зможуть лишатися ці пільги і надалі.
Я думаю, Софія, що всіх, звісно, дуже цікавить питання, що ти плануєш робити далі, можливо, після закінчення вузу. Ти вже щойно сказала, що, можливо, ти будеш продюсувати когось. Я думаю, що багато людей хочуть дізнатися, чи ти будеш сама співати, чи будеш сама виступати. І я впевнена, що багато глядачів чекають саме твого виступу, а не цієї бесіди, тим не менше. Скажи, будь ласка, які в тебе плани на найближче майбутнє? Можливо, найближчий місяць, 2 місяці. Ми не забігаємо там набагато далеко вперед, а найближчим часом. Чи ми дочекаємося, можливо, зрештою якоїсь пісні найближчим часом, нової, авторської? Які плани? Найближчим часом в мене заплановано декілька виступів в Берклі. Один з яких буде на головній сцені в Берклі, в Berkeley Performance Center. Це така дуже велика сцена, і зазвичай там знімають доволі хороші відео, тому я планую той виступ викласти. Я також працюю над своїм сольним концертом в одній з зал Берклі, і також подаюся на ще додатковий проект, який також буде виступом десь в квітні, знову ж таки, в Берклі. Через те, що я зараз в коледжі, то я намагаюся схопити всі можливості, які вони нам дають як студентам, включаючи можливості виступати. Тому це мої найближчі плани. Мгм. Ти згадала, що тебе буде сольний концерт. Чи можемо ми тут анонсувати його? Можливо, хтось захотів би прийти або приїхати навіть з найближчих штатів, чи, можливо, ті, хто будуть недалеко. Поки що, оскільки цей концерт може відбутися дуже скоро, і я ще досі шукаю інструменталістів, я не впевнена, чи в мене буде достатньо часу це все організувати. Я дуже сильно працюю для того, щоб зробити цей концерт реальністю, але я не хочу зглазити і не хочу давати фальшиві надії, тому поки що я не буду його анонсувати. Добре, а скажи, будь ласка, оскільки знову повертаючись до основної теми напередодні цієї 4-ї річниці, що б ти могла побажати українцям всього світу? Українцям всього світу я хочу побажати терпіння, перш за все. Я захоплююся українцями, я просто обожнюю нашу націю, і я дуже пишаюся тим, що я саме українка. І насправді такий цікавий момент, чим більше людей я зустрічаю в Америці, бо це така дуже Це прикольно. мультинаціональна країна, тим більше я бачу, скільки українці всього вміють робити. Тобто ми буквально вміємо робити все. В той час, як хтось інший може стикатися з якоюсь маленькою проблемою і не знати, що робити, ми просто звикли вирішувати проблеми. У нас, на жаль, історія доволі трагічна, нам постійно треба за щось боротися, і через це ми просто знаємо і вміємо виживати. Але я бажаю усім українцям сили, терпіння і віри в ЗСУ, і в наших волонтерів, і в усіх людей, які працюють і докладають зусилля для завершення війни. І я впевнена, що ми переможемо. Також треба не забувати донатити на допомогу ЗСУ і тим людям, які працюють в тилу на нашу перемогу. До речі, я чула, що ти давала якийсь благодійний концерт влітку. Це так? Так, я давала благодійний концерт і кошти Дуже переводила позитивно. моїм друзям з Києва, з якими я насправді співпрацювала в своїй творчості раніше, ще до початку повномасштабного вторгнення. А зараз вони борються за свободу України, і тому я переводила ці кошти для того, щоб вони могли придбати різні. Це необхідно. Так. Мгм. Я зрозуміла. А, добре. Я думаю, що на сьогодні це все, тому що, як я вже сказала, що це в нас така експромтна бесіда. Друзі, якщо вам сподобався цей формат, можливо, ми його ще продовжимо. До речі, можливо, ми запишемо це англійською мовою наступного разу. Якщо вам сподобався цей формат, дуже просимо писати ваші питання, на які б ви хотіли почути відповіді в коментарях під цим відео. Ну, власне, Софія, можливо, ти ще щось хотіла б сказати наостанок? Можливо, я щось не запитала, а ти щось хотіла сказати, наголосити на чомусь?
Просто так наголошую на тому, що треба підтримувати Україну, не забувати про те, що наші люди досі борються щодня, незважаючи на те, що ми не так часто вже згадуємося в новинах всього світу, на жаль. М. І хочу подякувати всім за підтримку моєї творчості, і хочу подякувати також моїм патронам, які допомагають мені продовжувати цю творчість. І бажаю вам всім хорошого дня, любові, здоров'я і щастя. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Софія, і до нових зустрічей! Дякую, Джулія. До побачення.